нужно описание, на какой срывы и немножко убрали реальность территории. Пожалуйста, представьте себя от вас, поднимите 305 кабинет, приемная. На теперішній час на території міста Дніпра діє програма з локалізації та ліквідації амброзії полинолісної та інших карантинних рослин, затверджена на період 2019-2023 року. На підставі цієї програми департаментом екологічної політики Дніпровської міської ради в першу чергу проводиться інспекційна робота з підприємствами міста, а також роз'яснювальна та інформаційна робота з районними у місті Дніпрі радами та населенням міста. В договорах, які наші громадяни отримали, коли оформляли свої гаражі, КП управління по контролю за благоустроєм, було чітко прописано, що вони зобов'язані свої гаражі тримати в порядку і тримати в порядку прилегаючої території. Ми як би лояльно відносимося до наших громадян, незважаючи на те, що на самом деле 90% из этих гаражей были поставлены без всяческих документов. Поэтому мы как бы их особо не трогали. Но на самом деле уже два года прошло с начала оформления гаражей, а подвижек практически никаких не заметно. Единицы свои гаражи покрасили, единицы ухаживают за своими гаражами, там косят траву возле них, убирают мусор. В большинстве случаев мы наблюдаем вокруг гаражей запущенную территорию, та же трава, бутылки, какие-то шприцы. Ну, то есть люди должны понимать, что если они чем-то владеют на территории города, они должны за ним ухаживать. Уже будет позвонить инспектору и скажет, да не получается там какие-то обстоятельства, погодные условия, поломалась косилка, всякое может быть. Дайте нам еще 2-3 дня, все, вопросов нету. У себя инспектор отметит, что продолжили срок, и вопросов ко мне будет. Но если вы не позвоните.